Закарпаття та ще 6 регіонів країни, а також Київ, не готові до послаблення карантину, інформує Міністерство охорони здоров'я. Для пом'якшення карантинних заходів треба, аби кількість нових випадків захворювання в області не перевищувала 12 на 100 тисяч населення. У краї цей показник зараз майже 17. Міський голова Ужгорода прокоментував, чому поки що не можемо перейти на довгоочікуваний третій етап. Зокрема, найбільше містян турбує питання відновлення роботи дошкільних навчальних закладів. Поки що у нас не сприятлива ситуація щодо зменшення кількості хворих на COVID-19. І, до речі, маємо випадок, здається, у Броварах Київської області є спалах коронавірусної інфекції саме в дошкільному навчальному закладі. Тому завтра у нас буде передана комісія ТЕБ-ТНС, на якій також буде і в тому числі прийматися рішення про поновлення роботи садочків вже з наступного тижня. Поки що я прекрасно розумію матерів і батьків, якщо немає з ким залишити маленьких дітей, ну потрібно десь домовлятися з керівниками підприємств, де вони працюють, чи державних, чи приватних, тому що я вважаю, що здоров'я кожної дитини і кожної людини – це важливіше, ніж при всій повазі до роботодавців, до роботи, але здоров'я – це все ж таки важливіше. Богдан Андріїв каже, очікуючи на пом'якшення карантинних заходів, варто пам'ятати, що у місцях скупчення людей, зокрема у громадських, необхідно користуватися масками, не забувати про дистанцію та засоби дезінфекції. Бо наразі спостерігаємо в Ужгороді картину, коли люди масово нехтують санітарно-гігієнічними нормами, до прикладу, на літніх терасах кафе і ресторанів. А це може призвести до спалаху другої хвилі захворюваності на коронавірус. Закарпатська область має 126 інфікованих за останні 3 доби. І це не дозволяє нам перейти на наступний етап пом'якшення карантинних обмежень. В першу чергу це стосується функціонування закладів громадського харчування щодо можливості використання закритих приміщень, спа-зони, басейни, виключно через аналіз епідеміологічної ситуації по районах. Ми будемо розглядати окремо можливість функціонування дитячих навчальних закладів дошкільних, погоджувати ці питання з районними комісіями ТЕБ-ТНС. Крім того, обмеження стосуються в тому числі проведення спортивних занять на більше ніж 10 осіб без глядачів, а також релігійні установи мають проводити свої служби з дотриманням соціальні дистанції не менше ніж 1,5 метра від вірянина.